Артем Буцький капітан. Ось така стартова п'ятірка від Євгена Мурзіна. Ну що ж, Малиш та Анісімов. Виграє. М'яч таким чином, аби у суперника цього часу на атаку відповідь не залишилось. Сподіватися на якусь інтригу бодай. Але їх ще потрібно забити. Ось і Максим Балашов. Балашов зберігає м'яч. На периметр Балашов грає на Роберта Вудсона. Той пройшов. Має Буцький цей м'яч. Дроздов на Анісімова. І Анісімов збільшовує лінію, але невдало. Ну а це Малиш і його будівельник. І поступається команда Бориса Сагая команді Євгена Мурзіна. Із в цій ноті Шостуха розвертався, віддав передачу невідомо куди. Ну а це у нас гості. Лунає сирена. Київський будівельник перемагає у цьому матчі. Чим ми вітаємо цю команду? 68-88. Підсумковий рахунок цього протистояння. На цьому будемо з вами прощатися. Пряма трансляція була організована компанією Кремінь ТВ. Для вас цю гру коментував Василь Криворучко. Любіть баскетбол, болівайте за свої команди і бережіть себе, друзі. На все добре.